відомі зірки і ті, що тільки не починають своє сходження на зірковий Олімп. Приголомшливі факти та мистецькі історії. Я Христина Бондаренко і ми починаємо наш культурний марафон. Актуальне, пікантне і по-мистецьки вишукане. За старою традицією початок наш має саме таку формулу. Ексклюзивні новини на часі. Сумські художники за мир. Свою небайдужість виразили, як і годиться, творчо. Провели мистецький аукціон на підтримку бійців антитерористичної операції. Свої роботи виставили на благодійні торги. Виставкова зала Сумської спілки художників у фарбах та образах. Для аукціону кожен виділив одну чи кілька робіт. За лічені дні назбирали більше 70 лотів. Кожен, що мав собі за можливість, та й виставив. Тут роботи всі види, всі жанри образотворчого мистецтва – скульптура, графіка, живопис, декоративно-прикладне. Організатори наголошують, подібних мистецьких акцій Суми ще не бачили. Плюс до всього, це прекрасна можливість придбати щось із творчості знаних митців. Стартова вартість робіт від 1000 до 2 гривень. Невідомо, як піде аукціон, але велика ймовірність, що ціна буде дуже близько до стартової, тому що робіт багато. Якби було там 3-4, то вона б висла. І просто в цьому плані ми до сумчан звертаємося, що є можливість, власне, поповнити свої колекції недорогими роботами, але художників відомих. Основна ж мета аукціону – зібрати якомога більше коштів, аби допомогти нашим військовим. Про результати торгів ми вам повідомимо у наступній програмі. Слідкуйте. Гаряче було і по той бік океану. Під весільні акомпанементи зустрічали голівудську пару. Кого саме – дивіться далі. Нарешті! Весілля століття таки відбулося. Винуватці свята, головна краса Голівуду Анджеліна Джолі та не менш неперевершений Бред Піт. Закохані обмінялися обручками минулої суботи у маленькій каплиці у замку Міравель, що на півдні Франції. Аби взяти шлюб, Енджі і Бред отримали спеціальний дозвіл у суді в американському штаті Каліфорнія. Нагадаємо, зіркове уже подружжя Джолі Піт разом 10 років. Пристрасть у дуеті з коханням народилася на зйомках стрічки «Містер та місіс Сміт». Пара виховує 6 дітей, 3 біологічних і стільки ж прийомних. Чутки про те, що актори планують узаконити свої стосунки, останнім часом усе частіше з'являлися у засобах масової інформації. Одначе наполегливо спростовувались. І ось довгоочікувана мить настала. Анджеліна Джолі і Бред Піт – подружжя. З чим і вітаємо. Ми продовжуємо знайомити вас із креативними і талановитими сумчанами. Перспективний, амбітний і молодий хлопець. Його стихія – стріт-арт. Дивіться, буде цікаво. Сьогоднішній гість нашої програми не боїться експериментувати і шукати власне творче місце. А його шедеври прикрашають усе наше місто. Знайомтеся, Єгор Авдієнко. Він працює у найрізноманітніших техніках і стилях. Йому під силу усе – від листівки до монументальних шедеврів. А життєва мудрість – малювати можна абсолютно все, народжує все нові та лишень креативні ідеї. Єгор Авдієнко – сумський художник із неймовірним терпінням та золотими руками. Єгор, з чого все починалося і, власне, як давно творчість у вашому житті займає дещо особливе місце? З дитинства, як би, починалося, понемножку рисувала, так, з училища іскусств і культури Бортнянського, вже там більше, як би, далі розвитися, тому що і преподаватели хороші, і разнопланове изучение вообще искусства, що там вплоть від кераміки, живописи, рисунка, вишивки, изучали все. І, як би, з цим творчим підходом плавненько і все почалось. Ну, а далі продовжилось вже, як би, і сам, закази, не закази. Теж дуже добре, що вийшло немножко поїздити по церквям нашим православним, порозписували, там, ну, поучаствовали в розписях храмів.
И там тоже очень хороший монументальный опыт. Після цього і появився. На запитання про криниці натхнення усміхається та згадує своє улюблене заняття. Звісно ж, окрім малювання. Обстоятельства і взагалі самі себе заставляємо, що треба ж все время щось робити, а там в процесі вже і желання появляється, як говориться. Ну, оно желання присутствує, але чуть-чуть себе заставляти приходиться. Ну, рибалка теж вдохновляє. Зараз пропоную поговорити про вашу музу. Розкажіть, яка вона? Якщо чесно, ні, як говориться, такого представлення о музі. Що, ну, все по ситуаціям. У нас, як говориться, все циклічно. І якщо немає бажання, то займаємося чимось банальним. Грунтуємо, красимо, обтягуємо холсти. Є бажання, тоді вже рисуємо. Ну, зараз вже переходимо, що хоч є бажання, хоч ні, ну, делать нужно. А де, власне, створюються ваші шедеври і куди ось потім відправляються, можливо, кудись продаєте, чи взагалі що з ними відбувається далі? Закази і творчі роботи всі роблю вдома. Сам в своєму уголочку маленькому. І в основному просто стараюсь виставлятися. Там такий ще сюрреалізмик немножко потянуло, делаю. Були у мене виставки на таку рибну тематику. Потому что все это с рыбалкой, наверное, сильно переплетается. Потом, ну, много времени уделяем рыбалке, нравится, что у нас как раз оно 50 на 50 с рисованием и межуется. Ну, а так от все или дома, или по виставкам, или дарится. Сумські дитячі майданчики, сотня, храми та церкви та навіть автобуси. І це ще не весь перелік місцин, де можна побачити професійну руку художника. Малює, дарує людям радість, одним словом створює навколо себе новий світ із творчим колоритом. Розкажи, будь ласка, якими техніками володієш, в принципі, в яких стилях працюєш і, можливо, який найулюбленіший? Ну, в техніках працюємо в дуже різнообразним, що я, як би, за все время и аэрографией занимались, расписывали и машины, и живопись, и там и графики, и по стеклам, и по мебели. Ну, это как отдельные заказы, что в принципе с очень уймой материалов имели, как бы, ну, как не отношения, просто работали с кучей материалов техник. А самое любимое, это уже сейчас переросло в монументальная живопись. Чем больше, тем лучше. И стараемся делать такие большие. Зараз от більше понесло на такі великі роботи. Працює Єгор не сам, бо ж не надто легко відтворити 8-метрове полотно. У парі з другом і талановитим майстром Романом Линником працюється, зізнається, комфортно, професійно, а найголовніше – весело. Саме разом із ним дали сумам друге дихання. Ідейку, як би, тяжеловато. Сповнити її іноді буває не так складно, як просто на щось вийти, то, щоб подобалось. И себе, и другим. Ну, как бы, если конкретно то, что себе нравится, вот можно делать. А еще ж, как, ну, мы делаем это для города, хочется выходить людям, чтобы люди проходили их, глаз цеплялся, радовал тоже. Только три объекта таких сделали. Это Джоконду за универмагом Киевом, открытку на Воскресенской и Кондратьева возле Налоговой. Вот это, как бы, все началось с Джоконды, что мы тоже подумали. Мы хотели попробовать, как у нас люди воспримут. И вообще что-то хотелось сделать такое большое, красивое. Ну и вроде бы хорошо все воспринимают, людям нравится, поэтому мы еще продолжаем, будем заниматься в таком духе. Каким повинен бути справжній художник і які поради ти міг дати художникам-початківцям, які лише починають творювати свій власний шлях ось у мистецтво? Все люди різні. Говорится, и каждому свойственно разное, поэтому даже не знаю. Ну, то что, трудолюбие должно быть, я думаю. И все. Я-то как бы не любитель давать советы, но я думаю, что надо просто работать, работать и работать. Каждый день по чуть-чуть что-то рисовать, рисовать, придумывать и не останавливаться. Не зупинятися побажаємо і нашому герою. Творчих ідей і, звісно ж, натхнення. Та, здається, останнього йому не бракує ніколи, бо ж уже знає, де у місті з'явиться нове творче полотно. Варіантів багато різних, цікавих. Ну, так розкривати їх одразу не хочеться. Поки що це буде таким сюрпризиком. Продовжимо нашу рубрику «Зіркові іменини». Цього тижня під наше пильне око потрапив легендарний актор Євген Леонов. Про життя і творчість розкажемо далі.
Його колоритні персонажі не залишали байдужим нікого. 33 – джентльмени удачі, Афоня – велика перерва, любить і передивляється не одне покоління. Батько перемаргал і викалив. Всю життя! Работать на лекарство будеш. Сарделька, сосиска, редиска, новохудоносор, петух гамбургский. У кіно почав зніматися з 1947 року. А от справжня популярність прийшла до актора після стрічки «Смугастий рейс». Леонов грав буфетника Шулейкіна, який видав себе за дресирувальника тигрів. Тигр в основному состоїть із трьох частей. Передняя часть – голова. Задняя часть – это, товарищи, хвост. Діапазон ролі Леонова надзвичайно широкий – від персонажів класичної літератури до побутових комедій. Та попри всю комедійність творчу, у житті актор залишався людиною серйозною і розсудливою. Леонівські риси – швидка мова, витівки, багата і кумедна міміка, а ще безпосередня щирість і доброта – усе працювало на роль. Його акторську жилку побачили більше 60 фільмів, а разом із леонівським голосом своє дитинство провело не одне покоління малечі. Усіма улюблений Вінні-Пух, також справа рук комедійного майстра. Якщо я чешу в затилці, не біда, в голові моєї опілки, да-да-да. Но хотят там і опілки, но кричалки і вопілки, а також шумілки, пахтілки і сопілки, сочиняю я неплохо іноді. Проводити час з користю і натхненням насправді дуже класно. Тим паче у нашому місті подій культурного плану вистачає. Куди сходити та на що подивитися у Сумах найближчим часом, розкажуть наші анонси. Театр, театр, театр. Та ще й з номером 19. Це, повірте, гаряча суміш. Харківські театрали везуть до Сум ліричний спектакль, но все-таки. Якщо жінка розчарована у чоловіках, коханні та житті, зустріне чоловіка світлого, жертовного та чесного, це стане початком зворушливої історії про кохання. Або спектаклем, но все-таки, від театру 19. Таку анотацію дають самі творці. Тож налаштовуйтесь на лірику та палкі почуття. Буде щиро та творчо. Театральна мить 28 вересня. 19.00. Театр юного глядача. Не пропустіть. На сьогодні це всі новини. Залишайтеся з нашою програмою і будьте небайдужими до мистецтва. А наша творча група уже підготувала вам порцію цікавих новин зі світу культури та краси. Залишайтеся на Сумському обласному телеканалі і бережіть себе. На все добре!